Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чечко. На трасі Тернопіль-Жванець між селищем міського типу Скалат і селом Колодіївка під Волочиського району люди перекрили дорогу, не пропускають великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалатської громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагають від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смаківців до Гримайлова. Скажіть, чому ви нас зупинили? Так, на сьогоднішній день у нас триває мітинг відносно аварійної дороги, по якій рухаються дуже часто кар'єровські машини. Звичайно, що їздить інший важкий транспорт, але безпосередньо дуже часто ми бачимо, скільки машин зараз на даний момент є, які часто проїжджають по тій дорозі і її інтенсивно руйнують. Тому ми звертаємося і до кар'єру, звертаємося і до інших перевізників, звертаємося до служби автомобільних доріг про ремонт дороги. На жаль, нас ніхто не чує. Ні кар'єр, якому ми запропонували об'їзну дорогу, ні служба автомобільних доріг, якої просимо, щоб зремонтувати дорогу. І таким чином люди вже підняли цей мітинг для того, щоб нас почули, як орган місцевого самоврядування, як місцеву владу і, звичайно, жителів нашої громади про аварійний стан дороги. Добре, я згідний. Будь ласка, ви як перевізники поясніть, що ви хочете на даний момент. Тут була машина стояла. Так. Стояв міксер. Якщо ви за всіх фірмів добиваєтеся, то будь ласка, всіх. А то ви рішили тільки чуть що, ви рішили одні мерседеси. Так, крім мерседеси, 8 машин. Зупиніть і ті фірми, які їздять сюди цією дорогою, вони теж будуть до того готові. Вони знають, що їхні машини їздять і вам допомагають, поступають в тому рішенню тої проблеми. А то тільки сугубо на одних. В даному випадку можемо пояснити той факт, так, що якщо тут одноразово проїжджає чужий транспорт, а не свій, мається на увазі з нашого місцевого кар'єру, це одне питання. Ну коли людина приїжджає транзитом, не знаючи, що тут відбувається. Машини, ви знаєте прекрасно, не ці, а от що були і поїхали, вони не одноразово. Вони так само їздять, як і ми. Кожен божий день. Найчастіше бачимо ми так вас. Ви крім червоних не бачите. За вашою пропозицією ми так і будемо робити. Пропускаємо тільки легкові машини. За словами Сергія Сарабуна, сьогодні дорогу перекриватимуть до 18-ї години. Завтра планують продовжити акцію протесту з 9-ї години ранку. Більше про подію дивіться у сюжеті у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Виставку «Міра тиші» відкрили сьогодні в Тернопільському художньому музеї. Туди увійшли роботи митців Роксолани Угорнюк зі Львова, Катерини Кобилянської з Києва, Богдана Свиридова із Черкас і Олеги Гейсенхоф із Мюнхена. Вони місяць жили у селі Травневе, де проживав герой Небесної сотні Назарій Войтович, і свої роботи створювали там. Серед експонатів – твори живопису, абстракції, інсталяції, відеороботи, розповіла старший науковий працівник музею Оксана Мацьків. Один з цих авторів, який представлений тут, Свиридов, він показав надзвичайно цікавий такий вид мистецтва, який він створює, який називається «Радімейт». Багато людей виїжджають за кордон, так говорив він, і кожного дня вони не задумуються про те, що от як швидко це все минає. На цьому «Радімейті» Богдана Свиридова ми бачимо 90 зубних щіток, які знаменують початок дня, початок місяця, коли ти прибув на роботу, так, і тих 3 місяці, поки людина перебуває за кордоном, так як він сам це говорив, і саме закінчення до заїждженої такої щітки, видно, що людина, оце відповідність нашого життя і зрозумілість того, що відбувається з нами протягом цього життя. Ця виставка триватиме до кінця тижня. 4 митців, авторів виставки, учасники міжнародної програми обмінних мистецьких резиденцій «NVAIR Україна-Німеччина». Резиденція імені наймолодшого героя Небесної сотні Назарія Войтовича була заснована у 2017 році громадськими організаціями «Конгрес активістів культури і родини героїв Небесної сотні», каже Оксана Мацьків. І більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Далі про спорт. Срібні призери Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд «Тернопіль Педуніверситет» сьогодні повернулися зі столиці Іспанії – Мадриду до Тернополя. Команда Василя Івагеша у фінальному матчі програла російським футболістам з Кубанського університету з рахунком 4-2. Ось кадри фінального поєдинку.
росіян, два переломи гатала отримав, вигнали з поля понедільника, там за фолспорний такий десь кров пішла, там є. Ну і саме страшне, що було, Діма Старішин, у нас ранком визвали мене до нього, в 10 годин ранком температура 40. Збили до 38 не міг. Тоді визиваємо лікарі, скору і займалися практично Дімою, аналізи здавали, то все, Діму привезли вже після гри десь 10 година. Під розписку посадились ми в літак і приїхали сюди. Оце нас вибрали з колії. З ним нам дуже важко було, тому що це країна, яка може купа зробити підставок, робить, що хоче. Вони люди по 30 років там у них одно. І повірте, одно, що здивувало нас, що коли ми грали фінальну гру, то зразу почну з неї. Всі країни за нас були. Цього року команди, які зайняли перші четверті місця, на другий рік чемпіонат світу буде серед студентів. Усі кошти, яка команда ці 4 йдуть за європейські кошти, відправляють на ну, яка країна ще не знає. Нагадаю, до фіналу наші спортсмени увійшли, здобувши перемогу у півфінальному матчі з турецькою командою. Ця гра завершилася з рахунком 4-0. Двічі у ворота суперників відзначився Юрій Заставецький. І по одному голу забили тернополяни Андрій Різник і Роман Волохатий. Під час групового етапу чемпіонату Європи команда Тернопіль-Педуніверситет здобула 3 перемоги. З рахунком 2-0 вони перемогли команду з Нідерландів, з рахунком 2-1 іспанських студентів. І в заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії. Ще один матч групового етапу з командою Інституту технології Карлсруе з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Цьогоріч у цьому чемпіонаті Європи взяли участь 20 студентських команд. Тернополяни здобули путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернопільські футболісти перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0, розповів тренер Василь Іве. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині сонячно, без опадів, вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря в день сягатиме від 30 до 33 градусів вище нуля і ввечері позначки термометрів дещо знизяться і покажуть 18-20 градусів тепла. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що це все. Більше новин дивіться у наступному інформаційному випуску о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.